чоловік не лише з вусами, а й з перцем. Чи, можливо, були такі історії, коли ви гарячкували, і от в цьому такому гарячкуванні запальному хтось, чи ти, чи Марина, збирали речі і йшли? Це було в моєму житті, і не встиг я до тебе прийти сюди на інтерв'ю, на нашу зустріч, і як пару фанаток підходили. Чи є в тебе якась їжа, яка тебе заспокоює? Мареньки, ти він обов'язково приходив на там якийсь фуршет. Сам президент приходив на фуршет? Так, давайте вип'ємо 50 грам. Наші молоді артисти зараз... Не цим не займаються. Ви куди? Кому ви дзвоните взагалі? З ким ви розмовляєте? Консерваторія, оперне відділення. Я люблю тебе. Тебе люблю. Народний артист України Павло Зібров у Валеська шоу. Неділя 20:00 тільки на Правда Тур.